ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі «Д1». У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. Про ситуацію у регіоні у своєму телеграм-каналі поінформував голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Цитую. Ранок 23-ї доби протистояння України російському вторгненню. Ситуація у Дніпропетровській області стабільна і контрольована. На Дніпропетровщині наразі відмічається дуже низький рівень злочинності. Немає і мародерства. Про це на брифінгу повідомив заступник начальника головного управління Національної поліції у Дніпропетровській області. Також Володимир Богоніс подякував мешканцям регіону за уважність та сприяння поліції у виявленні диверсантів. Фактично в 8 разів знизилася кількість тяжких та особливо тяжких злочинів. Також ми відмічаємо, поліція Дніпропетровщини відмічає, що кількість заяв та повідомлень про так звані безпілотні літальні апарати, або мітки, або якісь там сигнальні моменти, воно фактично знизилося. І ми тільки за вчорашню добу маємо 6 таких повідомлень, 4 про БПЛА, 1 про мітки і 1 про світло у вікні, або якийсь маячок у вікні. Фактично всі 6 відпрацьовано і жодний факт не підтвердився. Хочу нагадати, що в основному ті повідомлення, які були про БПЛА, це були супутники Starlink, які люди бачили і їх приймали за безпілотні літальні апарати. В кількості реально підтверджених безпілотних літальних апаратів у нас на сьогоднішній день майже немає за цей тиждень. Тому хочу сказати, що люди десь навчилися жити в тих умовах, в тих реаліях, десь зрозуміли, що таке той безпілотний літальний апарат, почали розуміти, що такі мітки. Якщо навіть якийсь хтось і бачив мітки, то самі замальовують, не викликаючи вже поліцію. Таким чином, десь психологічний стан наших громадян на сьогоднішній день, він покращився. Паніка пропала, люди приступили до виконання своїх обов'язків, люди виходять на роботу, поліція працює фактично в посиленому режимі, весь особовий склад на вулицях. І таким чином ситуація і криміногенна, і соціальна в нашій області, вона вважається хорошою. Тому дякую всім за розуміння, за сприяння поліції, за уважність, які люди проявляють щодо виявлення і так званих диверсійних груп. Ми кожного дня в середньому перевіряємо 200-600, від 500 до 600 повідомлень. Приблизно 1-1,5% дійсно підтверджується, але такі підтвердження, вони є також дуже важливі для нас. Ті особи, які затримуються, вони передаються в Службу безпеки України. Протиповітряна оборона Дніпропетровщини збила 2 ворожі крилаті ракети над західною частиною області. Попередньо постраждалих, жертв та руйнувань немає. Прокурори продовжують вживати всі можливі та належні заходи для документування воєнних злочинів, вчинених представниками Збройних сил Російської Федерації. Також за цією справою розпочато розслідування. Дніпропетровською обласною прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни. Крім цього, вночі сили протиповітряної оборони з Дніпропетровщини прикрили небо Харківської області. Якщо ви стали свідком воєнного злочину Російської Федерації, фіксуйте та надсилайте докази на офіційний сайт Офісу Генерального прокурора. Також силами протиповітряної оборони Дніпропетровщини прикрите небо Слобожанщини. Вночі збито 2 літака, а в районі обіда збито безпілотник. Це з підтверджених вже даних. Також я хочу дуже подякувати від імені військових за те, що люди свідомо підходять до інформаційної безпеки, за те, що в інтернеті все менше і менше з'являється фото і відео контенту, особливо під час тривоги. Це просто чудово. Ми робимо спільну справу. І військові, розуміючи підтримку суспільства, ну, навіть дихати легше, знаєте, коли ви знаєте, що вас, ну, свої ж не підставлять. Тож величезне дякую всім. Дякую журналістській спільноті, яка це все тримає на контролі. Це, ну, дійсно дуже-дуже важлива справа. Між
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» постійно допомагає нашим військовим. Надає допомогу і лікарням Дніпропетровщини, де рятують життя пораненим і постраждалим від російської агресії. До обласної клінічної лікарні імені Мечникова представники фонду привезли необхідні медикаменти. Лікарства потрібні кожен день. К нам поступають дуже тяжелі ранені. Я сьогодні обращаюсь ко всім дніпропетровцям, ко всім, хто може допомогти лікарні Мечникова. Не стесняться дзвонити в штаб допомоги раненим. Нам сьогодні особливо необхідні апарати іскусственної вентиляції легких, наркозно-дихательні станції, дифузоматори, монітори та апаратура, яка дозволяє вижити самим тяжелим ребятам. Яка ситуація з медикаментами? Чи всього вистачає? Медикаментів багато не буває. І вони повинні бути постійно для оказання допомоги. І те, що сьогодні є, воно розраховано на ближайші дні. Дуже необхідно, щоб цей запас поповнювався. І ми сподіваємося на всіх наших друзів, які зможуть допомогти в Мечникова вижити тяжелим ребятам. Фонд «Солідарність» на протязі багатьох років допомагає лікарні Мечникова. І вся ця допомога йде для того, щоб кожен чоловік, попавший в біду, мог вижити. Починаючи з 24 лютого, Дніпропетровщина прийняла 12,5 тисяч переселенців із інших областей. Людям із охоплених бойовими діями регіонів допомагають із тимчасовим житлом, продуктами та речами. З першого дня війни у Дніпрі працює центр допомоги жінкам та дітям із гарячих точок. Родини отримують усі необхідні речі. У центрі можна отримати допомогу психолога та педіатра. Переселенці можуть звертатися також на гарячу лінію координаційного штабу волонтерів Дніпра. Щодо тимчасового розселення, за телефонами 099 або 097 571 17. За консультаціями щодо відновлення документів або ж довготривалого житла 089 120 33 04. Наш центр працює вже 22 добу. Ми надаємо гуманітарну допомогу жінкам та дітям, які приїхали в Дніпро з місця проведення бойових дій. До нас приходить родина. Ми надаємо допомогу одноразово. За цей час ми надали допомогу вже більше ніж 3 тисячам особам, жінкам та дітям. Приходить родина, реєструється за паспортними даними, говорить про свої потреби. Ми їм надаємо те, що є в наявності, але відповідно до їх потреб. Це і харчові набори продуктові, це побутова хімія, це засоби особистої гігієни, це постіль, ковдри, одяг, щось для того, щоб дитина могла відчувати себе спокійно, тобто дитячі іграшки, у нас є ліжечка, є возики. Це частково, що приносять люди, частково це гуманітарна допомога, яка приїжджає до України. Ми працюємо з громадськими та благодійними організаціями. Кожного дня ми надаємо допомогу майже 200 родинам, і залишки вони формуються від, в залежності від того, що залишається. Але обов'язково родина отримує крупи, отримує консерву якусь, це може бути або консервовані овочі, або м'ясо, або риба. До нас привозять наші друзі, дніпровці, хліб, свіжий лаваш, молочні продукти, яйця, цукор, кава, чай. Ми маємо дитяче харчування адаптовано до різного віку. Ми маємо памперси, ми маємо навіть дуже незвичні якісь продукти, які нам привозять, і вони всі відповідають потребам родини, яка опинилась в складних життєвих обставинах. На сьогодні дуже гостра потреба – це засоби для прання. Це порошок, це пральне мило. Кожна родина приїхала і не один день була в жахливих умовах. Вони просять, щоб ми їм допомогли з цим. Звичайно, засоби особистої гігієни для жінок та дітей – це шампуні. Продукти харчування – це постійна потреба, тому що якщо у нас буде більше, ми зможемо більше дати. Звичайно, ми просимо крупи, ми просимо будь-яку консервацію, але не в скляній тарі, щоб це було зручно. Ми просимо нам не приносити вживані речі, бо ми отримали гуманітарну допомогу, її дуже багато. І там те, що ми сортуємо, відкладаємо те, що в кращому стані, що не дуже в кращому стані, ми передаємо на плетіння сіток. Тобто ми, у нас таке безвідходне виробництво. Безпекова, економічна та продовольча ситуація у місті під контролем. Працюють підприємства та критична інфраструктура Новомосковська.
Відкриваються магазини, аптеки, курсує транспорт. Всі мають змогу спокійно і безпечно працювати, повідомив міський голова Новомосковська Сергій Резнік. Правоохоронці та ДСНС достойно справляються з покладеними завданнями. Волонтери Новомосковська не знижують обертів у зборі продуктів та речей для війська, тероборони, біженців. Виготовлені маскувальних сіток, надані транспортних послуг у цілях оборони. Але не всі у Новомосковську працюють на нашу перемогу. Завдяки пильності городян, Нацполіцією за публічну агітацію «Руського міру» затримано уродженця Росії. Прохання до подібних колаборантів. Мовчки і якнайшвидше виїжджайте в Росію. І насолоджуйтеся тамтешнім життям. Не заважайте нам захищати і відбудовувати власну державу. У Кам'янському в умовах воєнного часу утворилася нова родина. Артур – боєць територіальної оборони, який разом з побратимами-поліцейськими стоїть на захисті нашої країни. Валерія – медик. У нареченого замість весільного костюму – броня зі зброєю. У нареченої замість білої сукні – зручний костюм. Свідки у камуфляжі або у поліцейській формі, але молодята з коханням у серцях. Бажаємо молодому подружжю кохання, розуміння, глибокої поваги один до одного, а також віри та незламності перед життєвими обставинами. Слава Україні! Президента України Володимира Зеленського висунули на Нобелівську премію миру. Це зробила група європейських політиків, колишні та чинні міністри європейських держав та депутати. Україна продовжує 23-ю добу мужньо оборонятися від навали російських загарбників. Стан, положення та характер дій сил оборони суттєвих змін протягом останньої доби не зазнали. Збройні сили України продовжували завдавати нищівних ударів по угрупованнях військ ворога, що намагаються закріпитися та утримувати захоплені оборонні рубежі. Протягом доби українськими захисниками та захисницями було частково знищено і зупинено просування вглиб території України підрозділів зі складу 437-го навчального полку та 26-го танкового полку Збройних сил Російської Федерації. Втрати ворога уточнюються. Також за попередню добу бомбардувальною і штурмовою авіацією Повітряних сил Збройних сил України було завдано потужних ударів по колонах військової техніки противника. Зенітними ракетними військами та винищувальною авіацією було уражено 14 повітряних цілей ворога, 7 літаків, вертоліт, 3 БПЛА та 3 крилаті ракети. У зв'язку з тим, що окупанти суттєво вичерпали людські ресурси, це безповоротні та санітарні втрати, завдані підрозділами Збройних сил України, випадки самокаліцтва з метою ухилення від участі у бойових діях та психогенні втрати, командування Збройних сил Російської Федерації вимушено вдається до крайніх мір у питаннях комплектування особовим складом. Проводять приховану мобілізацію, залучають так званих добровольців, строковиків та курсантів, а також найманців із Сирійської Арабської Республіки. На окремих, тимчасово зайнятих територіях російські окупанти намагаються створити собі показовий позитивний імідж, роздаючи продовольчі товари цивільному населенню. Водночас проводять активний пошук та затримання проукраїнських активістів, держслужбовців, учасників АТО ООС та членів їхніх сімей, а також інших громадян, які можуть організувати спротив окупації. Ворог продовжує нести втрати, має проблеми із забезпеченням підрозділів, низький морально-психологічний стан особового складу призводить до збільшення кількості випадків дезертирства та відмов військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і найманців брати участь у війні проти України. Так що зберігаємо спокій, разом переможемо, слава Україні! Героям слава! Генеральний штаб Збройних сил України інформує, що загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 березня орієнтовно склали. Особового складу – близько 14 200 осіб. Танків – 450 одиниць, бойових броньованих машин – 1448, артилерійських систем – 205 одиниць, реактивних систем, залпового вогню – 72 одиниці, засобів протиповітряної оборони – 43,
літаків – 93, гелікоптерів – 112, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 12, спеціальної техніки – 11 одиниць, автомобільної техніки – 879. Про заплановану на сьогодні роботу гуманітарних маршрутів та евакуацію мирного населення розповіла міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Погоджено 9 гуманітарних коридорів. Донецька область, з міста Маріуполь до міста Запоріжжя. Колона автобусів з бензовозом продовжила рух селища Василівка. Після 9 ранку з міста Запоріжжя виїжджає друга колона автобусів. Маріупольців, яким вдалося вирватися з міста, будемо перевозити з Бердянська до Запоріжжя. Тим, хто, на жаль, йде пішки, буде організована допомога в місті Мангуш. Сумська область. З міста Суми до Полтави, з міста Тростянець, з міста Лебедин, з міста Конотоп, селище Краснопілля, селище Велика Писарівка до Полтави. Харківська область. Планується доставка гуманітарної допомоги до міст Балаклея та Ізюм. Опрацьовуємо на завтра маршрути для доставки гуманітарної допомоги до міст Херсонської та Луганської областей. Нагадую, номер гарячої лінії Національного інформаційного бюро, яке запрацювало від учора при Міністерстві реінтеграції, 1648 та 044 287 81 65. Ця гаряча лінія розрахована для первинного збору інформації та комунікації з постраждалими. Лінія також функціонуватиме в месенджерах. Прошу, у кого є запитання, хто хоче отримати інформацію про загиблих, зниклих безвісті, військовополонених, незаконно утримуваних Російською Федерацією, у тому числі і мирного населення, дзвоніть, і ми будемо допомагати. Тримаємося, бережімо один одного, все буде Україна. В Україні створено Національне інформаційне бюро, що збиратиме і систематизуватиме дані про українців, які загинули, зникли безвісти або потрапили у полон, а також про полонених і загиблих окупантів. Про це заявила віце-прем'єрка Ірина Верещук. Бюро також забиратиме дані про українських військовополонених, незаконно утримуваних загарбниками, у тому числі мирного населення. Надалі сформують щось на кшталт обмінного фонду, і через структури Червоного Хреста, який виступатиме посередником, буде надаватися інформація супротивній стороні. Бюро діятиме відповідно до міжнародного гуманітарного права та у рамках Женевської конвенції про поводження з військовополоненими. Війська Російської Федерації обстріляли ракетами район Львівського аеропорту. Ситуація на місці уточнюється. Про це розповів мер Львова Андрій Садовий. Цитую, рашистські ракети вдарили по території у районі Львівського аеропорту. Поки в режимі реального часу не можу назвати адресу, але це точно не аеропорт. У будівлях нашого АТП-1 пошкоджені вікна. Ситуація на місці уточнюється і буде опублікована згодом. Будьте обережними, виконуйте вказівки при повітряній тривозі і не поширюйте фото з місця обстрілів, повідомив міський голова. В Україні прийнято рішення щодо зниження з сьогоднішнього дня цін на бензин та дизпаливо. Про це повідомляє прес-центр Мінекономіки. Тепер дизельне паливо коштуватиме на 5 гривень дешевше. Воно знижено до 40 гривень за літр. Бензин – більш ніж на 7 гривень. Дешевше він знижений до 36 гривень за літр. Верховна Рада ухвалила урядовий законопроєкт про відміну акцизу на пальне та зниження ставки ПДВ з 20% до 7%, зазначають у Міністерстві економіки. Громадам Дніпропетровщини, які прихистили переселенців, уряд відшкодує комунальні витрати. Йдеться про компенсацію всіх витрат, пов'язаних з тепло, газо, енерго й водопостачанням, водовідведенням, купівлею дров, пелетів та вугілля. Кошти можуть отримати громади, які дали безкоштовний прихисток переселенцям у будівлях і приміщеннях комунальної форми власності. Наприклад, у школах чи дитячих садочках. Відшкодовувати будуть ті витрати, які надані з 1 березня 2022 року, та виключно після оплати комунальних послуг за попередній період. Тобто на початку квітня громади матимуть змогу подавати свої заявки на відшкодування.
PayPal наповну запрацював в Україні. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тепер можна робити покупки в інтернеті, перераховувати кошти та виводити гроші на українські банківські картки. Підв'язуйте ваші картки Visa та MasterCard та користуйтеся вже зараз, сказав міністр. Федоров подякував команді, що так швидко відреагували на наше прохання та підтримали українців під час війни, а також команді Нацбанку та IT-спільноті за допомогу. Останній випуск журналу «Тайм» вийшов із зображенням 5-річної Валерії з Кривого Рогу на обкладинці. Інсталяцію 45-метрового полотна спеціально для видання знімали у Львові з дрона. Дівчинка на фото – біженка, яка разом з мамою покинула рідну домівку у Дніпропетровській області і переїхала до Польщі. Хоча сім'ї вдалося покинути Кривий Ріг до початку обстрілів, та дорога все одно була важкою. 18 годин вони їхали стоячи у потязі до Львова. На кордоні їм довелося вистояти чергу з машин завдовжки у 3 кілометри. Але Таїсія вважає, що безпека дитини того варта. В Україні запустили NFT-проєкт допомоги дітям, які постраждали від війни. Проєкт під назвою «Мамо, я бачу війну» створено, щоб показати всьому світу, як українські діти переживають напад агресора. Перший етап включає збір малюнків дітей про війну та мир в Україні. Вже зібрано понад 3,5 тисячі малюнків та збір продовжується. З цих малюнків створять найбільший у світі маніфест-колаж, який буде проданий на NFT-аукціоні. Отримані кошти підуть на допомогу дітям, які постраждали від війни. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Бажаю миру та тиші. Слава Україні!